куда-то подевалась. Ой, люли-люли. Ой, люли-люли. Зарозуміли, гулі. Маленька дитятка покинула люлю. Від початку війни понад 7 мільйонам українських дітей довелося стати дорослими. А ви знаєте що? Я зібрала майже 5000 гривень. Ми маленькі волонтери. Ми вдалаємо на вона жале. Щоб більше супергероїв повернулося живими додому із перемогою. Боремося, щоб повернути їм дитинство. Наші війська дуже сильні, мужні. Україна переможе. Добро перемагає зло. Боремося за майбутнє наших дітей. Thank you.